Такого ніколи не було, і ось знову. Чергове російське підприємство злетіло у повітря. Цього разу детонує завод «Урал». Хто доклав до цього руку, які наслідки? Відповіді просто зараз на каналі «Січас». День на території Росії розпочався із вогником. Сьогодні, а на календарі, я нагадаю, 31 жовтня, в районі стратегічного заводу «Урал» стався вибух. Про це повідомили об 11:25 за московським часом, пишуть російські ЗМІ. На територію здійнявся стовп густого сірого диму, а очевидці швиденько зафільмували все на відео. Ось вам чисті емоції просто з місця події. Это, считай, получается прям возле вот вахты первой, напротив большого. Столб, конечно, из-за пасмурности не видно, но он прям вообще высоченный, жесткий. Підприємство розташоване у селі Камську, це місто Пермського краю в Росії. Це аж за 1600 кілометрів від України. А сама вибухова пригода сталася у будівлі корпусу номер 2. Про це повідомляє місцеве управління МНС. Кажуть, бабахнуло щось у кислотному цеху, у тому самому другому корпусі. Однак, нібито пожежі після технологічного хлопка, як про це пишуть, не сталося. Також прокремлівські РІА Новості переконують, що на момент детонації всередині нікого не було. Буцімто вибух не вплинув на роботу підприємства і що ніхто не постраждав. Однак, за даними очевидців, гупнуло настільки сильно, що тамтешні жителі пишуть, мовляв, у них затрусилися меблі разом із стінами, а у сусідніх будинках вибило вікна. До місця виклику надзвичайники направили 44 особи та 11 одиниць техніки. За інформацією з відкритих джерел, завод у Солікамську належить Ростеху. Це одне з найбільших військово-промислових підприємств, що спеціалізується на виробництві пороху та детонуючих речовин. А ще завод займається виробництвом боєприпасів, спецхімії та промислової вибухівки. Це вже далеко не перший вибух на підприємстві Ростеху. Попередній інцидент стався 13 вересня на Курганмашзаводі у будівлі, де збирали БМП. Під час зварювальних робіт у цеху зі збирання паливних баків для броньовиків стався вибух парів газу. У результаті постраждали двоє співробітників заводу – це 25-річний збирач та 38-річний зварювальник. З різними опіками вони були доставлені до місцевої лікарні. А пожежу в короткий термін було загашено працівниками цеху. Попередня причина вибуху – порушення техніки безпеки. Ось такі от махіни із цього підприємства. Це, власне, БМП-3. Окупантам вантажать прямісінько на фронт. І цим тамтешня пропаганда неймовірно пишається. В цілому, БМП-3 – це архаїзм, але він давно віджив себе, зовсім не пристосований до ведення сучасних воєн, але іншого виробляти КМЗ не може. В цей час, коли через недбалість горять одні заводи, росіяни посилено будують інші. Такого висновку дійшли журналісти проєкту «Схеми», аналізуючи супутникові знімки, на яких відображені зміни на територіях ворожих підприємств. Роботягам доводиться працювати аж у 3 зміни. Ось кілька прикладів, які ж заводи намалювалися у агресорів за останні роки. На цьому заводі зі структури держкорпорації «Ростех» будують та ремонтують стратегічні бомбардувальники. Наприклад, Ту-22М3 та Ту-160, з яких терористи запускають ракети по Україні. Ще 2018 року на території почали зводити новий великий ангар, а 2022-го будівництво прискорилося. А це Іркутський авіаційний завод. Профіль цього підприємства – ремонт та виробництво винищувачів Су-30 усіх модифікацій. Вже цього року закінчується будівництво іншого, схожого об'єкту. І нарешті Дубненський машинобудівний завод та Кронштадт. На території підприємства у місті Дубно Московської області, зокрема, розташовується машинобудівне конструкторське бюро «Райдуга», що виробляє такі ракети, як Х-22, Х-55 та Х-101. Всім нам, на жаль, відомі. До 2022 року тут добудували нову велику будівлю, і це новий приватний завод із виробництва російських БПЛА, що нині належить компанії «Кронштадт». Ця фірма пов'язана з холдингом АФК-система російського олігарха Євтушенкова.
Профіль підприємства – випуск бойових дронів під брендом «Оріон», «Геліос» та інші. Від розвідувальних до ударних. Тому, як бачимо, для імпортозаміщення Російська Федерація намагається звести власні фабрики та заводи. А як думаєте ви, чи зможуть росіяни посилити свою оборонку? Або ж і ці підприємства нічого доброго не чекає? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте про вподобайки нашим відео та підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас», аби бачити і знати більше. Я ж вам принагідно освіжу у пам'яті, як учора палала Москва. Більше про це вже за мить. Росіяни продовжують гратися з вогнем. Сусідів охопила нова хвиля загадкових пожеж. Вогонь цього разу підібрався до Москви. Ледь не задумілося одне з головних литовищ російської столиці. Де палало ще та чим закінчилася дуель зі стихією? Розповідатиме просто зараз на каналі «Сейчас». Уранці 30 жовтня пабліки країни-агресора пишуть про займання поряд із аеродромом Москви-Шереметьєво. Пожежа сталася на газовій заправці неподалік від транспортного підприємства. Треба швидше, да, ніхуя, треба проїжджати, заправка, Якщо буде точним, на території АЗС у підмосковних Хімках, у мікрорайоні Клязьма, Старбєєво. Очевидці повідомляють, що чули два вибухи, як виявилося, там рванув газгольдер, після чого вогонь поширився на 60 квадратних метрів. Полум'я перекинулося на кілька машин, що стояли поряд, побутівки та дерев'яні палети. На оприлюднених відео можна побачити густий стовп диму. Масштаби пожежі, очевидно, досить суттєві. Затвердження місцевих стовп диму було видно навіть в аеропорту Шереметьєво. Представник екстрених служб Російської Федерації повідомив, що причиною займання на АЗС стала розгерметизація ємності з пропаном. Внаслідок надзвичайної події постраждали двоє людей. Яка їхня доля, залишається загадкою. На цьому природна сила не зупинилася. Вдень у головному мегаполісі Федерації загорівся магазин вейпів та кальянів. Спалахнуло у районній станції метро «Бауманська». Просто із одноповерхової будівлі на вулиці Ладоська валить густий чорний дим, пишуть тамтешні пабліки. Разом з магазином там була розташована і кав'ярня. До місця з'їхалися екстрені служби, але станом на 15-ту вогонь вже вдалося приборкати. Поповнив статистику раптових загорань у сусідній федерації російський Іжевськ. Це столиця Удмуртії, республіки у складі Російської Федерації. Там горіло, ні, навіть полихало складське приміщення на площі 3800 квадратних метрів. Стихія розійшлася не на жарт, ще напередодні ввечері. Місцеві мешканці пишуть, що пожежу видно з будь-якої частини міста. Сам Іжевськ, огорнений клубами задушливого чаду, за офіційними даними російського МНС, на попіл перетворювалися склади на вулиці Голянський, посілок. В місцевих телеграм-каналах пишуть, що вони належать або хлібобуличному комбінату, або, що ймовірніше, Іжевському механічному заводу, який виробляє зброю та входить в концерн «Калашніков». У гасінні вогнища було задіяно 83 пожежника та 29 одиниць техніки, а загалом вогонь гасили аж 7 годин. Всі обставини та причини події наразі уточнюються. За даними охорони складів, всередині нікого не було, тож, скоріше за все, обійдеться без постраждалих. У Російській Федерації фіксують велику кількість пожеж, які часто спалахують як у Москві, так і в інших регіонах, як ми бачимо. Почастішали вони на військових об'єктах, заводах тощо. І хочу звернути вашу увагу на те, що побачені вами і нами кадри – це лише невелика ланка із великої канви масштабних горінь по той бік українсько-російського кордону.